56-я сессия городского совета прошла по-деловому с минимальными эмоциональными всплесками. Депутаты планировали рассмотреть 48 вопросов. Начальник мэра города Фомичев ознакомил депутатов вкратце с текущими делами. Еще раз хочу подякувати роботі всіх комісій, які працювали якісно, працювали професійно, жодних суттєвих зауважень до роботи цих людей не було. Люди з чіткою громадянською позицією. Що працювати в комісії теж дуже непросто. Опалювальний сезон в місті буде завершений 15 квітня. Сперечались ми навіть на засіданні виконавчого комітету, той, хто мав можливість в онлайн-режимі або в записі дивитись, може в цьому переконатись. До цього провели опитування серед мешканців, максимально залучивши уповноважених по будинках. У нас сьогодні є ця інституція. І, як завжди, 50 на 50. Відключати чи не відключати? Вона каже, відключати, бо вже дуже тепло. Інша половина каже, що там дощі йдуть, холодно, дитячі садки. Почекайте. Рішення з 15 квітня припинити опалювальний сезон, завершити в місті Славутичі при умові середньодобової температури плюс 8 і більше. Относительно автоперевозок в Київ. Київ сьогодні у нас один надавач послуги, але автобус новий з'явився. Факт. На вокзал всіми правдами і неправдами зайшли. Я маю на увазі Дарницю, і з Києва можна більш комфортно сідати в автобус. Хоча питання до перевезень є. Є питання із видачею квитків, є питання із відміною рейсів. Але все повинно вирішуватись в правовому полі. Є інша ситуація, є громадянське суспільство. І з цим треба рахуватись. І ми не перші, хто це проходить. Коли перевізники підняли ціни, люди почали в знак протесту ходити пішки і підвозити один одного на роботу. Це громадянське суспільство. Це треба розуміти. Бла-бла-слав, та група, яка працює, яка з'явилась. Якщо це перевезення, бо я їду на Київ, можу когось взяти безкоштовно або там якусь компенсацію, то вже по домовленості. Це одна справа. І з цим треба рахуватись і враховувати в своєму житті. То інша справа, коли це вже використовується як комерційна діяльність. Ми розпочали ямковий ремонт доріг, розпочали його ще в лютому місяці, далі була пауза, тому що не працювали ще заводи. З вчорашнього дня відбувається вже відвантаження асфальтобетонної суміші. Зрозуміло, що сьогоднішній день не дозволяє нам працювати далі. Але вперше за останні, казали, мінімум 5, то й 10 років, піску на дорогах після зимового періоду вже немає. После этого традиционно, в течение часа были рассмотрены 10 заявлений от депутатов. Депутат Радченко вновь обратила внимание на фасады и веранды детских садов. Кроме того, она предложила упорядочить вывоз крупногабаритного мусора и задавала несколько вопросов по уборке общегородских территорий в кварталах. Депутат Корнейчик еще раз вернулся к теме обрезания мела и целесообразности директоров коммунальных предприятий быть руководителями профильных комиссий. Депутат Чесноков высказал несколько предложений об оптимизации образования в нашем городе. Депутат Борисов еще раз напомнил о жалобе на управляющего делами исполкома Скляра и предложил рассмотреть вопрос о появившейся в интернете информации о причастности Скляра и других славучан к участию в предвыборных так называемых сетках. В информационном просторі під час проведення першого туру з'являлись різні речі, різна інформація. Одна з них стосувалась і працівників, які працюють в виконавчому комітеті. Ми відреагували на ці речі, на цю інформацію. Було опитано і надано пояснення від всіх, хто, вибачте за сленг, засвідчений. Пояснення зібрані. Жодних підстав правових на сьогоднішній день для того, щоб проводити якісь розслідування, я не бачу. Якщо такі підстави будуть і будуть відповідні докази, то той, хто їх має, повинен звернутися до правоохоронних органів. Ті пояснення, які я отримав, не дають мені підстави звертатися до правоохоронних органів. Після цього депутат Борисов предложив вернутися к темі задовженості у ЖКХ і дати інформацію депутатам нашого міста. Були ли платежі за газ совершені КП у ЖКХ з 1 января цього року по настоящий момент? Неважно, за какой период, какие-либо перечисления с КП УЖКХ за газ с 1 января до сегодняшнего момента. Есть у вас такая информация?
52 мільйона заборгованість населення сьогодні за житлово-комунальні послуги. Вона виросла в рази за останні декілька років. І ми кажемо про заборгованість за газ. Усі ці цифри є. На жаль, Михайло Борисович сьогодні в Києві і працює і в цьому напрямку, в тому числі і з НАК «Нафтогазом». У нас є рада кредиторів, з якою працювати треба. А ви, якщо хочете мати інформацію, давайте запитання хоча б за добу. Хоча б за добу всі циферки будуть. Сегодня до конца дня все цифры будут. Далее перешли к достаточно важному вопросу о реорганизации ДП УЗФО ЧАЕС. Коротко о дебатах по этому вопросу. Трошки нагадаю про те, что відбувається. Прийнято рішення, а ми були не проти такого рішення, і давайте відверто казати, колектив УЗФО давно вів диспут про те, поверніть нас назад в Чорнобильську АЕС. Ну, було ж таке. І є таке. І люди прагнуть до цього. Тому що є певний дисбаланс в оплаті праці. І в соціальних гарантіях. Не лише в оплаті праці. І в соціальних гарантіях. Це рішення нам далося дуже легко. Тому що ми до нього прагнемо. Але які наслідки цього рішення ми сьогодні бачимо, вони нас абсолютно не влаштовують. Шляхом припинення підприємств, шляхом приєднання до Чорнобильської АЕС, сьогодні має наслідки зміни в чисельності персоналу, який приєднується до Чорнобильської станції. І це відбувається шляхом коригування штатного розпису. Є попередньо розроблений штатний розпис, і адміністрація Чорнобильської АЕС сьогодні не готова прийняти всіх, хто працював в ДП УЗФО. Робочих місць 150. 114 – это живых людей. А у нас еще 36 вакансий. То есть итого 150 получается. Ну, опять же, исполняющий обязанности директора ЧАЭС говорит, что это предварительная цифра, но все равно даже эти цифры как бы, довольно внушающие. И как для нашего предприятия, это ну, 114 – это почти 15%. То есть это цифры большие. Это сюда в том числе входит и рабочий персонал. Да, почти в полном составе это аппарат управления. Там кроме 4 человек, если не ошибаюсь. А все остальное, это у нас 51 человек. И все остальное это рабочий персонал. С точки зрения закона есть обязательное требование всех переводить, как говорится, либо нету. Потому что мы действуем по закону и в соответствии с приказом и планом мероприятий, который расписан в этом приказе, мы как комиссия по ликвидации так и действуем. По ликвидации, ну это уже фактически по реорганизации шляхом присоединения. И я, например, тоже многого, как председатель комиссии по реорганизации, очень многого ждал от вчерашней встречи юристов, как агентство профсоюзных организаций, где был бы поставлен однозначный ответ. Но, как видно, стороны вышли все равно с разными пониманиями, хотя ссылаются на одни и те же статьи ГЗОТа. Комиссия действует, исходя из того, что есть приказ главы державного агентства, которым расписана последовательность действий. По этой последовательности мы и действуем. Единственное, что, может быть, принималось комиссией, что эту реорганизацию надо проводить быстрее, не стоит растягивать, поэтому была принята условная дата завершения процесса реорганизации 1 июля. Правком УЗФО высказала мысль о том, что на ближайшем совместном заседании с правковым ЧАЭС будет рассматриваться возможность акции протеста по поводу увольнения 114 случаев. По этому вопросу высказались и другие депутаты. Самый главный риск сначала присоединить, а потом сокращать в том, что работники ЧАЭС, работники УЗФО в том варианте уже на равных условиях. И в том варианте будут подпадать под сокращение и все остальные работники ЧАЭС. Більш справедливо, чтобы мы приняли всех и пользу скорочивали, и это дает додаткові социальные гарантии. Мы же понимаем, что желающих сократиться Чернобыльской атомной электростанции всегда хватало. Да, но это право людей, то есть они имеют это право уйти в связи с досрочным выводом АЭС из эксплуатации. Но давайте сегодня понимать, что это 150 рабочих мест, это где-то приблизительно 1% от всех рабочих мест города Славутича. 1%. Это много. Причем это 1%, который в
количественном показателе своем, он больше, чем средняя заработная плата по городу. Мы и так свалились за последние годы, что у нас темпы роста средней заработной платы упали, они стали ниже, чем в среднем по области. Сейчас, по той процедуре, которая сейчас идет, будут сокращены на ДП УЗФО ЧАЭС. И в том-то и проблема. У нас сейчас вот здесь разная позиция в этом случае. Вы прекрасно понимаете, деньги целевым образом выделяются под сокращение. Если я сокращаю человека, то надо его сокращать с рабочим местом, потому что иначе это не целевое использование государственных средств. А если тут же сразу вести, то это вообще уже уголовное преступление. Решено подготовить совместное письмо от депутатов городского совета и правкома о необходимости сохранения баланса рабочих мест в 10-километровой зоне для работающих там славучан. Подробнее о сессии городского совета смотрите в новостях на следующей неделе.